видимо. Вверх, так. Швидкості добавляй і відпрацьовуй цю вагу на 4 рази підряд. Кидай штанг. На 4 рази підряд, Максі. Давай ще 3 рази. Відпрацюй до автоматизму. Швидше і в задню ножку упирайся. Носок не розводь, носок дивиться в центр. Сколи. Там бутилка. Там є трохи. На що ти носками піднімаєшся? От ти стоїш за штангою. На що ти оце робиш? Яке просто допомагає? Оце ти п'ятки відірвав, опустився, це вже в тебе поштовх. Все вже, тобі не засчитають. Нащо ти це робиш?